Березень добігає кінця, і, незважаючи на досить прохолодну погоду за вікном, ми з нетерпінням чекаємо приходу справжньої весни. З її співочими ранками, променистими днями і прозорими вечорами, коли у свіжому повітрі ледь чутні аромати першої зелені. Та от чи зможуть нікопольці їх відчути – велике питання. Поки що нікопольське повітря швидше з присмаком дрібнодисперсного пилу, ніж ароматами весни. Причиною тому – залишки зимової посипочної суміші, яка ще й досі товстим шаром лежить обабіч доріг. Її ніхто не прибирає. Під час руху машини здіймають страшну пилюку, яка заліпляє очі і осідає у легенях перехожих. За ствердженням медиків, часточки пилу здатні притягувати інші шкідливі – від вихлопних газів, промислових відходів, важких металів. Попадаючи до легенів людини у такому поєднанні, вони можуть викликати захворювання. Хто їх замітає? Їх ніхто не вбирає взагалі. Затим дощі йшли три дні назад, коричневі. Це вся наша природа. Звісно, всім діти наші дишуть, внуки наші дишуть. Пилі, вона летить і на одежду, і везде. Да, и в глаза летит очень плохо. Дороги полностью грязные. Пыль по-любому, это однозначно, это шлюхи засоряются. Я думаю, это пыль единственное, что плохо. Водії також обурюються. Машини не встигають мити. Декілька десятків кілометрів нашим містом достатньо для чергового відвідування автомийки. Та якби ціна питання вимірювалася рахунком на мийку автомобіля – півбіди. А от коли мова йде про дорогі запчастини – вже гірше. Ну, конечно, он же с солью. Его надо убирать. Когда дождь, машина гниет быстрее. Надо, конечно, убирать. В красивом городе приятно жить. Дело в том, что я приехал с Энергодара позавчера. Там намного чище город, намного лучше город. У нас, я не знаю, он как вылез с помойки какой-то. Если бы убирали и красили все, то было бы намного лучше. Я, честно сказать, все, я там сейчас работаю, то... Я не знаю, мне оттуда возвращаться не хочется. Сюда приезжаешь, честно, как на помойку, а там как за границей. Конечно, плохо. Забиваются фильтры, и мы с этим дышим. Все зависит от власти. Пускай власть немножко поднимает задницу и начинает работать. Нікопольці говорять, що сьогодні на вулиці важко зустріти представника комунальної служби – двірника із мітлою. Без зайвого хвастовства рекомендуємо побувати на центральній прохідній заводу феросплавів. От де робота кипить і результат є. Дорога від зупинки автотранспортного цеху до кінцевої виблискує ідеальною чистотою. Феросплавний також упорядкував деякі ділянки міста. Інші ж перебувають у вкрай занедбаному стані. Де люди у помаранчевих жилетах, де спеціальна техніка. Адже відомо, що у арсеналі міська Автодору є спецмашина, призначена для прибирання вулиць міста. Буквально це 3 роки назад навіть їздив, обирав, а зараз не їздить. А чого це? Я не знаю. Це треба спросити у нашого мера, мабуть. И я был удивлен, почему в сухую погоду мы ни разу не увидели вот этот глобус, который покупали еще при мне. Он вообще не работал. Вручной труд, ладно, он примитивный, его всегда критиковали и при мне, что мы в 21 веке ручной труд используем. Я эту критику принимал как справедливую. Вот. Но сегодня хоть что-нибудь удивляет то, что никакой комплекс мероприятий не виден в городе для того, чтобы... Рішити проблему уборка цього відсіла. Комплекс заходів, направлених на утримання міста у чистоті, не залежить від пори року. Впевнені нікопольці, ця робота має бути круглорічною, регулярною. Їх не тільки по весні, їх осені треба вбирати раз, зимою періодично це два і, звісно, весною, коли йде отепель. Я, начиная с зимы, готовил все структуры коммунальной службы, как морально, так и материально, к тому, чтобы при наступлении первой сухой теплой погоды, даже не теплой, а первой сухой погоды, чтобы его убирать. Практика показывает, что с наступлением сезона весенне-летнего этот отсев убрать просто невозможно оперативно. Значит, никопольчане обречены иметь этот песок на зубах, дышать им на одежде, в квартире. Ну, я считаю, это катастрофа. Відомий письменник Ілля Ільф писав, не треба боротися за чистоту, треба підмітати. І з цим простим, але змістовним висловом важко не погодитися. Город сам по себе може тільки грязним бути, тому що процес загрязнення, он так устроено общество, да? Он идет естественным образом автоматически. А вот система поддержания чистоты, то есть уборка всего этого мусора, эта практика показала, это колоссальный труд, начиная от управленческого и заканчивая конкретным рабочим, который работает с метлой. Здається, нікопольським жінкам доведеться змінити свій гардероб. Адже біле пальто нараз втратить колір, а світлому взуттю прийде край. Отже, весна прийшла, час переодягатися у чорне.